Рівненщина постійно страждає від стихій. Особливо лінії електропередач, яким уже по 50-30 років. Енергетики переконують, хоч зараз готові переобладнати всю обласну енергосистему, аби тільки на це дали гроші. Сильний вітер або дощ, і в селі немає світла. У Пултівцях за 18 кілометрів від Вінниці уже звикли. Якщо негода, запасайся свічками. Навіть тих 20 минут виключення світла, навіть в нас в сільській раді комп'ютер вибиває, це портиться апаратура, це, опять же, лишні витрати коштів. І хотілося б, звісно, відповідно обслуговування, щоб це світло було постійно. На електриці в родини Світлани Гавриш практично вся побутова техніка та опалення. Ні до планових, ні до аварійних відключень сім'я не готова. Ми не можемо ні покупатись, ні постирати, ні підігріти, поїсти, зварити не можемо поїсти. Все на світлі? Все на світлі, так. Я розумію, що в ціну повинна закладуватися частково якась вартість на відновлення тих самих опор, на модернізацію, на заміну тих проводів. Це все мало би входити в ціну. Що зараз входить в ціну, ніхто не знає. За модернізацію та реконструкцію лінії електропередач відповідають в обленерго. Але там кажуть, аби поміняти старі підстанції та дерев'яні опори, яким уже за 40 років немає грошей. Сьогодні із 43 тисяч ліній та понад 10 тисяч підстанцій ремонту потребують 80%. Збільшувати ще ціну для населення не вихід, бо тарифи і так різко зросли. В мене в 5 разів скоротили інвестиційні складові. За які кошти я маю ремонтувати лінії, не розуміло. За які кошти, на ці кошти, на цих 40 мільйонів гривень, я можу поміняти два великих трансформатори і зробити там кілометр лінії. Аби полагодити всі опори та електростанції, вінницьким енергетикам потрібно щонайменше 500 мільйонів гривень. Шанс навести лад з'явиться наступного року, коли енергетики сподіваються залучити 600 мільйонів гривень інвестицій. Тоді обіцяють розпочати серйозну ремонтну кампанію. Ну а доти людям радять запасатися свічками. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, «Факти ICTV».